Обговорення проєкту постанови щодо скорочення чорнобильських зон триває. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк провела зустріч із головами північних громад Житомирщини, аби продумати подальші кроки співпраці у цьому напрямку. Проблема стосується там не просто якоїсь окремої постанови. За цими рішеннями стоять сотні тисяч людей. Наша позиція однозначна – подивитися і знайти оптимальні, ефективні шляхи, яким чином врегулювати проблеми, яка стосується, я повторюсь, сотень тисяч людей. Житомирщина належить до регіону, який найбільше постраждав від аварії на ЧАЕС. А скасування зони відчуження несе за собою позбавлення пільг та соцвиплат людей, які проживають на забруднених територіях. На сьогоднішній день, щоб ми розуміли, що проект постанови, який був запропонований Міністерством екології і агенцією щодо управління зоною відчуження, він є неприпустимий до наших територій і він повністю нівелює ці соціальні гарантії, які були визначені законом про Чорнобиль і статус чорнобильців. З представників Коростанського району було створено спеціальну робочу групу, котра тримає питання чорнобильських зон на контролі. Кажуть, хоча скандальний проєкт постанови знято з розгляду, однак хвилювання серед населення не вщухає. Питання до кінця не вирішено. Люди хочуть впевнитися, що вони соціально захищені. Ось є постанова, якщо її не приймають, то конкретно скажу, що рішень прийматися поки не буде до такого періоду. Люди хочуть впевнитися, що вони відстоїли свої права. В проєкті постанови посилаються на дозиметричні дані, які проводилися ще у 2011 році. А отже, розроблений він на основі застарілих показників. Діяти треба згідно з чинним законодавством, зазначив народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Спочатку потрібно провести радіаційні дослідження, які повинні держава проводити раз на 3 роки, моніторинг населених пунктів, силами ДАЗВ і Академії наук, а далі на підставі цього приймати відповідні рішення через громадське обговорення. Відповідно до проєкту постанови, підготовленим Державним агентством з управління зоною відчуження, кількість чорнобильських зон має бути зменшено у 8 разів. Та від цього кількість постраждалого населення від катастрофи на ЧАЕС не стане меншою. Тож, за підсумками зустрічі, визначили подальші кроки у вирішенні цього питання. Ми сьогодні думали, що Олена Шуляк ініціює перед урядом круглий стіл за участі і фахівців, за участі представників центральних органів виконавчої влади, за участі представників місцевої влади. І тим самим ми обговоримо, як далі ми будемо рухатися в цьому напрямку. Наразі Житомирщина є першою в Україні за кількістю хворих на онкологію, а Україна – перша в Європі. Це є прямим наслідком Чорнобильської катастрофи. І закривати на це очі, кажуть нардепи, не мають права. Тож відстоювання прав чорнобильців триває.